партнер тернопільської погоди – мережа офтальмологічних клінік АС. Нам важливо, як ви бачите навколишній світ. Ексклюзивний партнер – мережа магазинів справжніх напоїв. Вітаю вас в ефірі «Тернопільська погода», я її ведуча Мар'яна Судова. 16 жовтня у Сполучених Штатах Америки, починаючи із 1958 року, святкують День боса. У цей день шефу надсилають валентинки, де розповідають про справжні почуття до керівництва. Це свято швидко поширилось планетою і тепер його святкують ще й у Великобританії, Південній Африці і Австралії. Якою ж буде погода сьогодні у Тернополі і на Тернопільщині, слухаємо тернополян. 16 жовтня на Тернопільщині буде хмарна погода з проясненнями. Вночі по всій території, вдень місцями короткочасні дощі, вночі та вранці подекуди туман. Температура повітря вночі 5-10 градусів тепла, вдень 10-15 тепла. 16 жовтня у Тернополі буде хмарна погода з проясненнями та короткочасний дощ. Температура повітря вночі 7-9 градусів тепла, вдень 12-14 градусів. 16 жовтня 1854 року народився Оскар Вальд – англійський письменник та драматург ірландського походження. Він був одним із найяскравіших людей свого часу і справжнім лондонським денді. Проігнорувавши усі модні закони, він творив свої. Шовк, жилети, розшиті квітами – це все було справжнім шоком для тогочасної Британії. Я ж бажаю усім гарного настрою, до зустрічі на вулицях міста і на ТВ4. Ексклюзивний партнер – мережа магазинів справжніх напоїв. Офтальмологічний центр Анатолія Соввої – це сучасна лікарня та інноваційні фемтолазерні технології. Центр Анатолія Соввої – перший серед кращих.